Зі мною вже на зв'язку з'явилася перша гостя Таміла Ташева, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Мої вам вітання. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Дозвольте, я почну з відносно останніх новин. От буквально день тому була інформація про те, що нібито поблизу острова Зміїний загорівся російський фрегат типу «Буревісник». Це міг бути адмірал Макаров, принаймні така була непідтверджена інформація. І також повідомляла видання, одеське видання «Думская», що нібито з Криму навіть вийшли кораблі там на допомогу цьому «Буревіснику». Таміла, можливо, у вас є якась інформація від своїх кримських джерел, що там сталося? На превеликий жаль, не можу на даний момент якусь інформацію підтвердити, тому що ви ж розумієте, з Криму, звісно, що надходить дуже різна інформація. Не всю ми маємо можливість перевірити, тому в першу чергу чекаємо і реакції наших Збройних сил України, да, нашого військово-морського флоту України. Зрозуміла вас. А я так розумію, що на тлі війни інформацію, там і так було важко отримати інформацію, і цей процес, він значно ускладнився? Так, дійсно, він набагато ускладнився, тому що раніше до нас приїжджали люди, в тому числі, з Криму, і намагалися нам розповісти якусь інформацію, коли отримували різного роду сервіс від української держави. Да? Зараз, в принципі, виїзд території півострову, він ускладнений, це перше. Друге, після повномасштабного вторгнення окупанти, вони почали краще ставитись до зберігання певної інформації, да, яку раніше можна було трохи легше дістати через там певні різні джерела, не буду називати які, але все одно інформації є достатньо багато насправді. Да? І внутрішні інформації, яку ми маємо через власні ресурси, або з нами діляться інші державні органи, або через відкриті джерела інформації в тому числі. Да? Якусь інформацію вони засекречують, як, наприклад, кількість призовників на території півострова, да, вони її засекречують. Але все одно інформацію можна здобути, в тому числі через відкриті джерела, ми цим дуже активно користуємось. Ну, власне, я хотіла спитати про процес мобілізації на півострові. Одразу після початку вторгнення з'явилися новини про те, що російський режим проводить мобілізацію в Криму. І чимало кримчан, повідомлялося, воюють у лавах російської армії. Чи є в нас уявлення, скільки? Це перше питання. І друге питання. Таміло, ми знаємо, що українська влада пропонує представникам російської армії здаватися. Можливо, є якісь особливі умови для кримчан? Можливо, нам відомі якісь уже кейси, якими можна поділитися? Насправді дуже важливо сказати, що протягом 8 років на території півострову проходили щороку по 2 кампанії призову до строкової служби. Загалом за весь період прийшло біля 33 тисяч осіб, прийшли строкову службу. Згідно міжнародного гуманітарного права, ми розглядаємо це як воєнний злочин на території півострову, тому що країна-окупант не має права призивати цивільне населення до строкової служби. Але, звісно, що вони це порушують, призиваючи наших громадян. Щороку біля 5, трохи навіть більше осіб призиваються в лави російської армії. І от можна зробити висновок, да, що біля 5 тисяч строковиків на момент вторгнення вони служили в російській армії. Да. Дуже часто є ще таке поняття, як скрита так звана мобілізація. Вони її роблять як на території Російської Федерації, так і на підконтрольній окупованій території в Криму. Наприклад, коли якась особа, громадянин Росії, або, як вони вважають, кримчан громадянами Росії, здійснив якийсь злочин. Да? Або, наприклад, не сплачує аліменти, або ще якісь там, можливо, дрібні проступки, за які можна притягнути до відповідальності, в
тому числі кримінальною. І для того, щоб звільнитися від такої відповідальності або зняти аліментні якісь зобов'язання, людям пропонують іти, підписувати контракти, йти на бойові дії. Такої скритої мобілізації є достатньо багато на території Російської Федерації і, відповідно, на території Криму. Да? Про точну кількість осіб ми не можемо говорити в силу того, що ця інформація взагалі закрита на території Російської Федерації. І вони не говорять про відкриту мобілізацію, в них ж буцімто, що вона не почалася, але ми прекрасно розуміємо, що вона триває. Що стосується строковиків, згідно навіть російського законодавства, заборонено їх відправляти на бойові дії. Але вони це роблять дуже активно, в тому числі відправляючи шляхом тиску, обману і так далі. Ми ж пам'ятаємо перші фази повномасштабного вторгнення, да, як молодих хлопців 18-19-річних просто сиджали у танк або БТР, він слідував колоною, і потім виявляється, що він опинявся на території України. Да. Такі випадки вони не є поодинокими, і вони виглядають на те, що мають підґрунтя, да, під тим, що ці чоловіки, хлопці говорять. Відповідно, ми розуміємо, що вони не знали, що з ними робили. Заднім числом потім з ними підписували контракти, або вже після того, навіть коли вони померли, загинули на війні, підписовувались документи. Таких випадків теж є багато, ми про ці випадки знаємо. Да? Відповідно, ми радимо, як держава, уникати призову до російської армії, мобілізації там штучної, скритої, і виїжджати з території півострову. Ми знаємо, що сотні людей, а може вже і тисячі, намагаються виїхати з території Криму, через територію Російської Федерації, покидають через треті країни, через Білорусь, Вірменію, Грузію, Туреччину, країни Європейського Союзу, і це носить достатньо масовий характер. Але все одно в Криму є достатньо багато строковиків або скрито мобілізованих громадян, які дійсно були відправлені на війну проти України. Ми знаємо більше, ніж про 60, наприклад, випадків похорон, хоча зараз дуже часто їх почали скривати, раніше це публічно робилося, зараз похорони проходять, і ніде ні згадок ні в газетах, ні на телебаченні, ніде немає. Ми знаємо мінімум про 60 похорон на території півострова, в різних містах, кримчан, вихідців з Криму, і по більше ніж 50 випадках точно, що ми знаємо, що це є громадянами України, тому що там свідоцтва про народження, да, є, значиться, що вони народжені в Криму. Частіше за все такі громадяни, якщо вони на момент 14-го року проживали в Криму і народили ще до 14-го року, то відповідно вони частіше за все є громадянами України. Угу, і вони теж гинуть у війні, їх мобілізовують. А скажіть, будь ласка, чи є в нас хоча б приблизні цифри, скільки людей, ви кажете, що люди масово виїжджають через інші країни, з 24 лютого, наскільки масова ця хвиля? Хвиля є масовою, точні дані вам ніхто не скаже, але враховуючи, що до нас звертається по 10-15 людей щодня з тим, щоб запитати, яким чином можна виїхати з території півострову, да, бо вони пишуть, ми розуміємо, що виїзд з території з Криму на територію Росії не є законом, є пункти пропуску, чи нас не буде за це держава штрафувати або якось карати в подальшому, да, через які країни безпечніше виїхати. Хтось звертається в найбільш складних випадках з тим, що в них документів, наприклад, немає, або, наприклад, звертаються ті люди, яких депортували або насильницьки вивезли з території Маріуполя, Херсонщини, Запоріжжя. Вони опиняються на території Кримського півострову, потім в них відбирають документи, вони далі їдуть. Але випадків виїзду саме через мобілізаційну хвилю скриту, да, але або строкову, їх є дійсно достатньо багато, тому що люди так і говорять. Да, дуже часто матері таких чоловіків звертаються, молодих, про те, що я не хочу, щоб моя дитина служила, яким чином нам виїхати.
Тому про точну чисельність ми не можемо сказати, на превеликий жаль, бо ну це треба запит робити і до прикордонників наших, але в силу того, що люди їдуть же ж не через український кордон, да, треба розуміти, а через країни-партнери, і через Грузію, і через Білорусь не дуже такий партнер, але все ж таки через територію Білорусі, Вірменії, країни Європейського Союзу, а не через український кордон. Да, тому нам дуже складно ідентифікувати, яка кількість точно виїхала з території півострова. На сторінках видання «Крим Реалії» пише кримчанка, блогерка Зарема Сеїд Таблаєва. Ну, її ім'я змінено з міркувань безпеки, але тим не менш вона описує, що відбувається в Криму. І от вона пише: «Не перестаю дивуватися, молодь дедалі більше виявляє симпатії до України. Часто чую про конфлікти молодих людей навіть у власних сім'ях, де батьки, особливо бабусі з дідусями, не в захваті від підтримки їхніми нащадками української позиції». Що відбувається в суспільстві, Таміло? Наскільки ця війна змінила погляди, можливо, там проросійські погляди людей, які дотримувалися їх в 2014 році? Наскільки зараз суспільство кримське розділене війною в Україні? Я вам скажу так, що загалом я не вважаю, що аж така кількість осіб, які підтримували Росію в 2014 році, вона була. Да? Все ж таки, ми ті результати референдуму, які так званого референдуму, які були, ми не визнаємо. Ми говоримо, що це дійсно була спецоперація. Звісно, що середній показник більш проросійських поглядів на території півострову, він був, напевно, що більшим, аніж, я не знаю, у Львові, там на території там, не знаю, Тернопільщини, на території, можливо, Харківщини і так далі. Ну, безумовно, але там він, роками створювалися відповідні передумови, звичайно. Так, так, але він не був аж таким високим. Да? Я могла би згадувати і, наприклад, 2010-й останні вибори, які були в Криму, так за найбільш проросійську силу в Криму було 4% населення, які проголосували. Це які 3 мандати було, чи 4 мандати в українському кримському парламенті. Да? Це за партію так званого керівника теперішнього Криму Сергія Аксьонова «Руське єдинство». Да? Це решта, да, це були певні такі погляди, але вони не впливали суттєво на все ж таки ситуацію в Криму, а це була військова операція. Але якщо повернутися до вашого питання щодо настроїв, дійсно з кожним роком більш проукраїнського, більш проєвропейських настроїв серед населення було більше, тому що в Криму населення достатньо старе, але з'явилось дійсно велике покоління молодих людей, які вже знали, як жити не про Радянському Союзі. Да? Відповідно, звісно, що це покоління дітей, воно виросло. Хоч і виросло вже покоління дітей, які росли в умовах окупації, але це зовсім вже інші люди насправді. І навіть незважаючи на те, що пропаганда активними методами запроваджувалась в Криму, да, і нав'язувалась думка про Росію, все одно дуже часто діти це відторгують фактично. Да. Тому дійсно ситуація після 2014 року, да, і зараз після 24 лютого вона дійсно є різною, да, і зараз дуже велика кількість осіб, вони підтримують українську армію. Є навіть так звані, ну ми їх називаємо партизанські якісь рухи, коли в Криму, наприклад, машини з так званою Z-символікою намагаються знищити, приколоти шини, розбити там скло, розмальовують якісь там лавочки у парках там з назвами українських міст, де проходили звірства росіян, там розповсюджують листівки. І насправді вже більше ніж 50 судових проваджень є в Криму проти громадян, які робили якісь або акції поодинокі протесту, або щось робили в протидію
російському наративу про підтримку буцімто так званої спецоперації в Україні, а насправді війни проти України. Таких є справ достатньо багато. З певними активістами насправді ми спілкуємось, але вони змушені були виїжджати з території півострова. От ми знаємо, з кількома ми говорили. Один зараз знаходиться в Берліні, інший знаходиться там в Грузії, інша активістка, вже не пам'ятаю, чи в Швеції, чи в якійсь північноєвропейській країні. На жаль, після того, да, після погроз з боку ФСБ, Центр протидії екстремізму, через погроз їх родинам, вони виїжджали. Я хочу нагадати, що на одному з раундів переговорів україно-російських переговорів українська переговорна група запропонувала обговорити питання щодо статусу Криму протягом наступних 15 років. Ну, безумовно, що вже переговори зайшли в глухий кут, принаймні так це виглядає, так визнає і російська, і українська сторона. Але, тим не менш, можливо, вам відомо, яким чином зараз представлений чи згадується Крим на цих перемовинах, якщо вони взагалі існують хоч в якомусь вигляді? Ну, по-перше, варто сказати, що неодноразово наше політично-військове керівництво, да, і в першу чергу президент держави, говорив, що жодних компромісів щодо територіальної цілісності нашої держави не може бути. Да? Хоча це, напевно, що ключова вимога з боку Російської Федерації. Тому жодних компромісів щодо наших територій, ні Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, ні окремих районів Донецької, Луганської областей бути не може. Дійсно, в рамках перемовин українська сторона повернула питання Криму в перемовний процес. І це, як на мою думку, є ключовим. І це помічають кримчани, що тема Криму в перемовини вернулась. Вперше тема Криму масштабно повернулася в 2021 році запровадження Кримської платформи як переговорному майданчику, але в ньому не був присутній країна-агресор, да, Російська Федерація. Але зараз тема Криму вона присутня. Дійсно, Російська Федерація щодо Криму не хоче вести перемовин, можна згадувати і заяви Путіна про те, що от Україна не хоче говорити буцімто на тему Криму, щоб вірніше позбутися своєї ідеї повернення території півострову. Ми, звичайно, що стоїмо на своїй позиції, але все ж таки тема Криму повернулася. Тому, насправді, після 24 лютого дуже багато змінилося. Звісно, що в нас була стратегія, розроблена в 21-му році стратегія деокупації, реінтеграції АРК міста Севастополя. Да? Там ключовий шлях повернення ми вибрали і заявили політико-дипломатичний шлях. Зараз ми теж щодо Криму говоримо більше про політико-дипломатичний шлях повернення, але все одно після 24 лютого багато змінилось і все одно ми говоримо про те, наскільки буде сильна позиція нашої армії, і все буде визначатися все одно на полі битви. Тому добре, що Крим є. Крим присутній в інформаційному полі, в полі переговорному, в наративах, які поширюють наші міжнародні партнери. Тому, як на нашу думку, це є ключовим моментом. Ми тут декілька разів, зокрема, з дипломатами піднімали тему Криму і в контексті переговорів і завершення там чи то якимось мирним договором, чи перемир'ям. І неодноразово лунала така думка, що от оцей момент, оцей час, це вікно можливостей, щоб не просто повернути території там до рубежів 24 лютого, 22 року, але й до рубежів середини березня 4 року. І ви знаєте, я все-таки запитувала постійно, ну так, а як повертати? Чекати, доки в Росії кардинально зміниться влада і ця російська нова влада буде готова просто повернути Крим, визнати провину? Чи все-таки політико-дипломатичним шляхом? І однозначної відповіді я ніколи не чула. Просто казали, ну вікно можливостей, але треба не забувати. От ви говорите, що лише треба політико-дипломатичним шляхом все-таки. Я правильно зрозуміла повертати Крим? Я сказала, що ключовий напрямок, який ми вибрали, по поверненню і деокупації, реінтеграції півострову,
є політика дипломатичний шлях. Але звісно, що ми не виключаємо ситуацію, коли наші війська, да, будуть в переможній позиції, да, і тому дуже багато що буде визначатися на полі битви, що ми будемо мати на території Херсонської області, Запорізької областей, да, загалом, яка буде ситуація після, да, після початку, після того, як все почалося 24 лютого, все визначає війна, да, все визначається на полі битви. Тому ключовий елемент – це, звичайно, що політика – дипломатичний шлях, але якщо в нас буде можливість, да, і певний момент, коли ми зможемо використати вікно можливостей, да, в різний спосіб, то це потрібно буде використовувати, і я думаю, що ми це використаємо. Ну, очевидно, Крим неможливо повернути перш ніж не відбудеться повернення Херсонщини і встановлений контроль української влади над Херсонщиною. Наразі це окупована територія. І, Таміло, мені зараз не до кінця зрозуміло, які плани в Росії на Херсонщину. Спочатку вони говорили, буде референдум, ну, якесь дійство збиралися провести, зняти там на камеру якісь картинки, оголосити це референдумом ХНР, так, умовною. Потім говорять, ні, це буде в складі Криму. От вже бачила, приїздили російські чиновники до Херсону і казали, що це вже тут навіки Росія. Але чи зрозуміло вам, як Росія збирається, що Росія збирається робити з Херсонщиною і Херсоном? Я думаю, що вони самі до кінця ще насправді не знають, які сценарії обрати. Дійсно, ви абсолютно правильно сказали, що розглядався і сценарій референдуму так званої ХНР. Зараз вони, якщо подивитися на ті наративи, які вони ширять на території півострову, як використовують медіа для цього, то більше виглядає на сценарії приєднання і Херсонської області, і там частин Миколаївської, там Запорізької, Одеської областей до Криму, да, вони розглядали так званий сценарій відтворення Таврійської губернії, там вони заявляють про так званий Кримський федеральний округ. Я думаю, що вони самі до кінця не знають, але я впевнена, що наші Збройні Сили України мають можливості для не лише того, щоб відбивати армію окупанта, а в тому числі і здійснювати напад і забирати ці території, які зараз є під контролем. Так? Я впевнена, що ми будемо робити це в усі можливі способи для нас, військові, в нас дуже там потужні сили. Там просто є питання того, що, на жаль, навіть не на жаль, так? А українська армія просто не хоче бомбити наше цивільне населення, і ми зараз в такій позиції знаходимося, да, коли цей наступ в першу чергу нашкодить, да, нашому цивільному населенню, але коли буде можливість для відбивання і контрнаступу, ми обов'язково це будемо робити, у нас є потужні сили для цього, і ми точно будемо це робити. Дякую дуже за розмову. Таміла Ташева, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Ми говорили про те, що відбувається на півострові і в сусідній Херсонщині. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.